частина українських міністрів подала відставку. На їхні місця призначені інші міністри. Ані українське суспільство, ані міжнародні спостерігачі досі не можуть зрозуміти причин цієї відставки. Тут, на форумі в Польщі, де я зараз знаходжуся, журналісти з різних країн мене довго про це розпитували, і мені складно пояснювати, що насправді відбулося в Україні. Причина дуже проста. Європейські міністри є політиками. Вони балотуються за списками своєї партії, проходять в парламент, згодом з числа депутатів призначають міністрів, які продовжують фактично бути членами парламенту, лише зарплату не можуть отримувати у двох місцях. Зрозуміло, чого від них чекати. Вони були відомі раніше, вони заявляли про свою політичну позицію не один раз, вони абсолютно чітко дають зрозуміти суспільству, що хочуть зробити на цих нових посадах, на які вони приходять, і далі залишаючись політиками. В Україні посада міністра теж політична, але наші міністри політиками не є. Достатньо подивитися на те, як голова українського уряду Шмигаль представляв міністрів. Просто коротко зачитав прізвища. Ані програми, ані причин звільнень. Ніхто цього не знає. Ні українське суспільство, ні європейське, ні міжнародне. І тут, звичайно, виникає дуже велика проблема, тому що довіра до політиків базується на тому, що саме вони обіцяють і як будуть виконувати програму. А чим відрізняється програма Сибіга від програми Кулєби, якщо Сибіга був заступником Кулєби, а до цього працював в офісі президента? І в чому тоді причина відставки Кулєби? Ця відставка Кулєби спричинила найбільше галасу в Польщі, бо всі вважали, що так чи інакше це пов'язано з його заявою на одному з польських форумів, яка була жорстко засуджена польським суспільством. Я б намагався їм пояснити, що причина зовсім в іншому. Ми, українські політики, знали про відставку уряду за декілька місяців, вона давно готувалася. І причина одна. У нас одна правляча партія, монобільшість, президент, який фактично керує монобільшістю, який щодня дивиться і на свої рейтинги, і на рейтинги своєї політичної сили. Якщо рейтинги Володимира Зеленського далі залишаються високими просто через те, що люди довіряють йому як лідеру нації під час війни, то рейтинг «Слуг народу» впав катастрофічно. За рівнем довіри-недовіри ця політична сила була не першою і навіть не другою, а третьою серед інших політичних сил під час вимірювання однієї з авторитетних соціологічних агенцій. З рейтингом потрібно щось робити. Люди незадоволені. Незадоволені корупцією, незадоволені багатьма іншими речами, які пов'язані з ставленням до внутрішньопереміщених осіб, до українських біженців і багатьма-багатьма іншими питаннями. От щоб заспокоїти суспільство, Зеленський вирішує змінити частину міністрів. Є багато інших причин, через що частина міністрів була змінена. Хтось дійсно не подобався і був неефективним. Хтось не вписувався в єдину систему прийняття рішень. Бо не секрет, що більшість рішень в Офісі президента затверджує голова його офісу Андрій Єрмак. Таку систему побудував Володимир Зеленський. І очевидно, ті міністри, які не могли знайти спільної мови з Андрієм Єрмаком, пішли в відставку. Єрмаку і Зеленському здається, що так вони побудують ефективнішу систему своїх вірних людей. Хоча насправді ефективною є та система, яка побудована на сильних інституціях. Люди можуть змінюватися, а інституції обстоюють принципи. Бо свої люди дуже часто, якщо це вже неодноразово показував український досвід, стають не своїми, а чужими людьми. І тоді їх знову доводиться змінювати. Це не допомагає ефективності уряду. В час війни наші партнери закривають очі на багато таких речей, та й наше суспільство теж, бо коли ми обговорюємо жертв терору росіян проти українців в Полтаві чи у Львові, нам вже байдуже, хто там керує країною, аби хоч якось стало краще, тим більше, що нам обіцяють, що стане краще. Але без сильних інституцій ми не побудуємо сильної держави, а перемогти може лише сильна держава. Тому ці зміни в українському уряді, якихось серйозних змін в державному управлінні, в політичному курсі, в напрямках не принесе. Все залишиться, як і було. Там, де добре, буде добре. Там, де погано, залишиться погано. Як це змінити? Звичайно, перемогти і усвідомити, що справжня західна підтримка буде нам надана тоді і буде продовжувати надаватися тоді, коли західний уряд будуть нам довіряти і будуть розуміти, як і українське суспільство, кожен крок і Володимира Зеленського, і парламентської більшості, навіщо вони щось роблять, яких очікують результатів, чого хочуть досягти. Це набагато важливіше, ніж ті особистості, які приходять на ті чи інші посади. А на них, на цих політиків, які політиками не є, зараз буде покладена величезна відповідальність, бо, як ви бачите, ми входимо в найскладніший період російсько-української війни. Ми, звичайно, переможемо і навчимося будувати і управляти сильною країною. Хотілося б швидше, щоб вже менше.